Юрій та Аліна – звичайна українська родина, у якої двоє діток. Батьки навіть у страшному сні не могли уявити, що їхня дитина захворіє. Та три тижні тому їх шокувала звістка лікаря. Педіатр назначив нам УЗІ. Під час проходження УЗІ виявили опухоль. Додатково обстежились на КТ і розміри опухолі сказали нам такі 48-40-100. Молодшому синочку Ростиславу встановили страшний діагноз – нейробластома 4-го ступеня із ураженням кісткового мозку. Хлопчику лише 3,5 рочки. Він веселий, грайливий та люблячий син. Спробувати врятувати йому життя зголосилася барселонська клініка. Імунотерапія, яку пропонують після операції, збільшить шанс хлопчика вижити до 80%. Щоправда, виставлений рахунок шокував родину. Рахунок нам виставили в розмірі 287 тисяч євро. Зараз потрібно за лічені дні назбирати 100 тисяч, відправити їм, вони дадуть нам запрошення і приймуть нас на лікування. Ще однією перевагою закордонного лікування є відмова від пересадки кісткового мозку. Зв'язувалися по конференції з лікарем з Барселони, потрібно цю опухоль в будь-якому випадку вирізати, в будь-якому випадку, але вона має піддатися в операційному стані, тобто вона має зменшитися під час хімії. Нині родині потрібно внести аванс 100 тисяч євро. Таких грошей в сім'ї немає. Тому вони звертаються про термінову допомогу до глядачів і просять врятувати їхнього синочка. Кошти на лікування можна перерахувати на банківські картки, які ви бачите на екрані. Оксана Медведєва, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.